Звичайно, сьогодні дуже шкода, що наше пленарне засідання не відбувається по причині відсутності кворуму на сесії. Неодноразові мої звернення впродовж декількох попередніх засідань, думаю, всі пам'ятають, щоб у першу чергу розглянути все ж таки звіт про виконання програми, але саме основне – це розглянути програму соціально-економічного розвитку. Сьогодні, шановні друзі мої, 13 жовтня, ми не затвердили програму соціально-економічного культурного розвитку на 2011 рік. Скоро буде вже затвердження нового бюджетного року, вже потрібно буде затверджувати програму на 2012 рік. Звичайно, все це стало наслідком того, що все ж таки комісія не працює, не вводяться нові депутати, і тому ми сьогодні і, можливо, без тих фракцій могли мати і кворум, могли проводити сесію, якби сьогодні в законодавчому полі працювала наша комісія, увели нових депутатів. Але, звичайно, сьогодні важливі дуже питання, які стоять у порядку денному, які ми повинні розглядати, але дуже прикро, я звертаю, звичайно, до представників цих фракцій, для того, щоб ми всі ми розуміємо, що рішення сьогодні не прийметься без одної чи іншої фракції, яке потрібно чи не потрібно. Сьогодні немає доцільності не проводити сесію, не приходити на засідання. Але цей сценарій, шановні друзі, ми вже проходили.